Вбивство на Хмельниччині. Жінка-переселенка зарізала чоловіка, за якого начебто збиралася заміж. За версією підозрюваної, причина у сексуальних домаганнях. Мовляв, наречений хотів у ліжку того, чого вона зробити не могла. Проте у селі, де все сталося, іншої думки. Люди переконані, що злочин спланований, а причина криється у сепаратизмі. Василю був 31 рік. У Києві він познайомився із Русланою, переселенкою із Донбаса. Згодом привіз жінку додому у село і повідомив рідним, що одружується. Сім'ї вибір Василя не сподобався, бо жінка була старшою за нього на 2 роки, пила та курила, у тому числі начебто наркотики, а ще зловживала міцним чаєм. У тюрмі такий називають чефір. Мені що не понравилося, що вона очей не піднімала, що так на людину в очі не дивилася, а вона такого опущені очі. І головне, що випила стопку і літрова чашка води кип'ятку і 3 пакетики чаю. Вип'є ту стопку горілки і запиває цим. А я тільки подивилася і бігом бігти сигарети курити. Посадила, може, з півчаса, то вона 3 сигарети викурила і, мабуть, 6 пакетиків чаю випила. Всі дні заливалася, всі дні вона заливалася. І коньяки, і вина. Прийшла я сюди в хату, курить, травку сидить. Тільки нікому не кажи, що я травку куру. У день вбивства до Василя та Руслани прийшли друзі. Сиділи аж до ранку. От тоді, розповідає Руслана, все і почалося. Чоловік начебто став спонукати жінку до збочень. Из-за чего у нас все началось, он меня стал принуждать к оральному сексу. Он мне сказал, что я, блядь, проститутка, и что, блядь, должны сосать. Я отказалась. Он начал меня бить. Ну и получилось так вот, что под руку попался нож. Після вбивства жінка зібрала речі і поспіхом на таксі полишила село. Вже у райцентрі пересіла на автобус до Києва. Я побачив Кіо, що він там лежить біля кроваті. Я думав, що він якийсь розукрашений. Ну, що друга чи що? Я ще не взагалі не. Я до нього підходжу за ногу. Кричу Васько, такого він все й врушиться. Ну, коротше, він закляк вже. Від отриманих поранень чоловік помер на місці. 2 удари ножем були прямо в серце. Рідні кажуть, кімната, де знайшли тіло, нагадувала бійню. Помешкання у буквальному розумінні було залите кров'ю. Навіть після прибирання про трагедію нагадують плями на стінах та меблях. Ось такого лежав, ось такого. До стула стояла, він такого лежав. Все і в крові, і підошва на ногах. Голий, голюсінький. Як я родила його, так і він і лежав. Все і в крові. Я до нього не підходила, я не могла. Ну, не можна було зайти сюди, бо ще спеціальні спеціальні йшло до нас. Все в крові було, все в крові. І він ще і в крові, я ж кажу, руки і ноги, все було в крові. Рідні вбитого переконані, Руслана не збиралася заміж за Василя, а начебто навмисне приїхала, щоб його вбити. Кажуть, чули, як одразу після злочину вона дзвонила іншому. Вона дзвонить по телефоні, Саня, я його завалила. СМС-ку в неї така міліція знайшла, що Саня, я його завалила. Написано. А хто такий Саня? Саня якийсь сусід в Києві. Рідні вбитого не виключають, що вбивство сталося на фоні сепаратизму. Жінка завжди відстоювала думку про від'єднання Донбасу. Чоловік же її в цьому питанні не підтримував. Сепаратистка, і на нас і останеться сепаратистка. Бо так з людьми не поступають. Це, я не знаю, це ізвір, це наче її не назвеш. Ну як людину можна наче назвати? Я ж кажу, нормальна жінка, та вона курки не може зарубати, крові боїться людина. А то так хладнокровно вбити і потім казати, що я його люблю, то я не знаю. Правоохоронці затримали жінку по гарячих слідах. Спочатку знайшли таксиста, котрий підвозив її на автовокзал. А потім з'ясували, яким саме рейсовим автобусом вона їде до столиці. Міліціонери зв'язалися із водієм і попросили того зупинитися біля поста ДАІ. Вона зізналася у вчиненні злочину. В неї серед вилучених речей було знаряддя вчинено злочином з наявними на його поверхні. Що цим знаряддям являється кухонний ніж на поверхні його клинка. Наявні численні помарки і плями, утворені речовиною темно-бурого кольору. Також є одяг з численними плямами, утвореними речовиною темно-бурого кольору. Зараз жінка під вартою. За вбивство чоловіка їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Родним би я хотіла сказати, якщо вони можуть, то пусть вони мене простять.